цікаво попрацювати над цим проєктом з Артемом. Ми з ним якось так зустрілися через інтернет і сконтактувалися, і мені дуже сподобалося це його бачення і цей підхід до виступів, тому що це більш такий американський підхід, і я дуже багато виступав в Америці, я дуже знаю, як людям подобається і наскільки люди цінують якісний продукт у плані ентертейменту, у плані просто розваг і такого релаксу, просто піти і насолодитись музикою, тому що там люди це дуже цінують і люди цього чекають з нетерпінням. Піти в філармонію, піти на концерт це свято, це відпочинок. А чому? Тому що його дуже якісно роблять. Там немає такого радянського підходу, як ви вже всі говорили, тобто якогось такого відсторонення від публіки, тобто що це ти приходиш на концерт, там є якісь ведучі, якась тьотка, і от вона це все так, ну, по-радянському це все розказує, вони приходять, відіграли концерт і пішли. В Америці це трохи інший підхід до цього всього, це більше кладуть наголос на те, щоб створити такий цілий досвід для людини, щоб люди прийшли, розслабились і отримали задоволення від цього, і отримали такий от на новому рівні от просто зв'язок публіки із виконавцем.